Поки 8 учасниць майстер-класу займають місця, на водяній бані гріється парафін. На столі розкладені барвники, стабілізований мох, декоративні елементи для прикрашання майбутньої свічки та ароматизатори. Ну, взагалі-то творчість завжди допомагає психологічно відволіктись. Плюс в ароматерапії на це впливають різні аромати. Але тут треба бути обережним, тому що для кожного аромат свій індивідуальний. Для когось у нас є, ну, як по стандартно, аромати, які заспокоюють, які бадьорять і які там як антисептики йдуть. Барвники зважені та потовчені. Парафін розтанув. У форму ставлять дерев'яний гніт з ефектом потріскування. Ароматизатор обрано, можна все змішувати і заливати суміш в кашпо, говорить Анна. Ну, вас уже не треба буде догрівати, тому що тут уже так, сюди аромат і перемішуйте. Знаєте? Все. В процесі майстриня розповідає про оптимальні температури для роботи з парафіном. Поки він застигає, учасниці навчаються скручувати свічки з вощини. Прикрашають їх сухоцвітом та стрічками. Зрозуміло. Такі нюанси. Марія прийшла на тренінг з 5-річною донькою. І мати, і Аріна зробили по 2 свічки. Ми вирішили трішки зайнятися арт-терапією. Взагалі була мета трішечки з дитиною більше провести спільного часу, відволіктись від своїх буденних якихось турбот, клопотів. І вийшла у нас сьогодні ось така краса. Ми з користю провели сьогоднішній час. Так, Аріш? Так. Нам дуже сподобалось. Це було дуже цікаво і пізнавально. Майстриня Анна каже, що отриманими на майстер-класі знаннями та навичками можна користуватися і вдома, вигадуючи та виготовляючи нові різновиди свічок. Мені подобається дуже солодке випічка, тому для того, щоб якби менше їсти, а більше надихатися запахом, я обрала запах печива. Колір мені дуже подобається, це він такий теплий. Добрий і колір дива. А свічку цю з вощини, ну, звичайно, в кольорах нашої держави. Майстер-клас тривав 1,5 години. Виготовлені свічки учасниці забрали з собою. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.